важка дорога до аеропорту. Так, справді важка. Звісно, все залежить від того, яким транспортом їхати. Декілька основних лайфхаків. Якщо є можливість, їдьте потягом хоча б ту частину шляху, яка йде через кордон. Заплануйте ночівлю в місті вильоту до, після, а краще до і після подорожі. Користуючись автобусними трансферами, розраховуйте на те, що вони перестраховуються і роблять великий запас часу на проходження кордону. Тому заплануйте свій вільний час до вильоту заздалегідь. Знайдіть у Google, як можна провести 4, 5, 10 годин у новому місті, якщо це день. Або ж одразу беріть туристичні подушки, їжу, напої та ігри, якщо це ніч. Дорого? Ні, не дорого. Ось вам ціна. Небезпечно через Ізраїль та Палестину. Ми не будемо нікого переконувати, тому що ми більше не знаємо, де у світі безпечно. Але 3 дні тому я повернулася з Шарм-ель-Шейха ціла із магнітиками. Вже не сезон, холодно. Залежить від району і просто від вашого везіння. У захищених від вітру бухтах завжди тепло. В інших буває досить вітряно і при плюс 24 це не дуже комфортно. У будь-якому випадку це значно цікавіше, ніж мінус 5. Багато паскалів в готелях. Не критично багато, але це дуже залежить від готелю. Є готелі, максимально орієнтовані на європейського туриста. А є такі, у яких взаємна любов із російською публікою. Не на часі. Не нам вам розповідати, що є на часі. Ми неодноразово бронювали тури для військових у їхніх короткотривалих відпустках. Та ми вважаємо, що кожному із нас потрібен відпочинок та перезавантаження. Інакше ми просто не матимемо звідки черпати сили для боротьби. Маєте що додати? Пишіть в коментарях, будемо обговорювати.